Чёрт! Чёрт! Что ж ты деется? Артема! Артема, прокидайся! Артема, це я, хан! Жахіття? Це й не дивно після всього пережитого. Слухай, Артема, я був на згарищі вулика Чорних і бачив там одного з них. Я відразу вирушив до тебе. Це нагода, Артема, нагода зрозуміти. Адже вони намагалися встановити з тобою контакт. Лише з тобою. А ти навів на них ракети. Хане, ти звідки тут узявся? Геть, негайно. Так-так, Ульмане, зачекай. Артеме, нам необхідно побалакати з Чорним. Я розумію, що ти тепер в ордені і підпорядковуєшся Мельнику. Але треба переконати його відпустити тебе. Хане, я ж сказав на вихід. Я проведу вас до полковника. Це таємний об'єкт, хане, і тобі тут бути не належить. За мною. Збирайся, Артеме, я зачекаю біля виходу з казарми. Ходи, казкар. До речі, у мене був знайомий курець. Останній рік життя він їв, пив і дихав через дірочку в горлі. Але ти кури, кури. Знаєш, ми тут уже давно, а я й досі звикнути не можу. Вітаю, Артеме. А цей хлопчина, до речі, вже знає, яка не шість. Давай, давай! Чути без любі Романова. З Романовим? А з ним чого могло статися? Привіт, Артеме! Кажуть, що ти тепер повноправний рейнджер. Треба буде це діло обмити. А поки що давай ми тебе екіпіруємо. Отже, почнемо. Перед усім, протигаз. Без протигазу на поверхні і кров не спиш. Лише пилюка чого варта. Фунить до цих пір, так хоч яйця смаж. Та й в метро є заражені ділянки. Не забудь фільтри. Звичайно, протигаз і без них виглядає непогано. Але користі від нього тоді ніякої. Так, аптечки. Що тут сказати? Усе, що потрібно для виживання, у вишуканій помаранчевій упаковці. Ось твій аванс за цей місяць. Не забувай, що зарплату ми отримуємо армійськими набоями. Звичайно, ними можна стріляти, б'ють вони боляче, але все ж краще їх зберегти. Потім у будь-якого торгівця ти зможеш на них купити звичайні набої або потрібне спорядження. Розряджай! Покласти зброю! Ага, чудово. Тепер ти тримаєш пушки. Вибирай, які подобаються, і випробуй їх у тирі. Зазвичай рейнджери носять по 3 стволи. І вибір їх залежить тільки від тебе. На вихідну! Заряджай! Вогонь! Добре, Артеме. Тепер прямую ти і спробуй вибрану зброю на ділі. Якщо захочеш подивитися ще щось, повертайся. Спробуй вистрілити у центр продейнів. Молодець. А тепер вистріли по броньованому мене. Відчуваєш різницю? Що пробуй? Потрібно багаж за тобою. Тому дивись, якщо від влучання іскри летять, отже ворог у броні.
Спробуй вистрілити в голову. Отлучив так влучив. Різницю відчуваєш? Здається, основити освоїв. Можеш потренуватися ще, або вирушати до майстерка по завданню. Займаємося ми тут радіацією. Мельник викликає до себе командирів ланок. Буде велике зібрання. Що за бісик? А що, ви розбираєтеся в бісах? Так, Лексе, не слухай цього блазня. Відчиняйте ворота. Ти про Лісницького, чув? Михайлич, ти про що? У хлопців з лабораторної охорони запитай. Дідько, що він там уже накоїв? Гаразд, рушаймо. До гробниць давніх володарів клали все, що могло знадобитися їм у загробному житті. Зброю, прикраси, колісниці, навіть дружини рабів. Таку гробницю мені цей бункер і нагадує. Припини городити нісенітниці. А скарби, про які ходять чутки, ті самі замогильні дари. Зброї безлічі, коней гордих і багатств незліченних. Адже схоже, правда? Ось тільки розкрадачів могил у всі часи чекали прокляття. Хане, ти замовкнеш чи ні? Аго! Що трапилося? Кажуть, Лісницький щось накоїв? А чорт його знає. Лісницький був у лабораторії. Зміна закінчилася, двері зламано, усе перевернуто. А Лісницького і слід зник. От лайно! Так, а всередині там що? Сховище там, начебто хімічна зброя, хоча біс його знає. Приїхали! Зараз мені полковник за Лісницького розпечену арматуру зажене глибоко в душу, а я немов на зло без вазеліну. Гаразд, рушаймо. Так, взяти ми те щось взяли. Але скільки ж ми заходимося з кимось? Ціле місто, сховиски, бункери. Це звісно, протипатішу можна з червоними нацистами. Фашисти заворушилися, щойно у штабі був. Вони там з червоними. Мужики, а хтось знає, у чому річ? Навіщо викликають? Германе, ці до Мельника в штаб. На виклик. Так точно. Проходьте. А я, напевно, тут зачекаю. Я сам до керівництва. Потім. Без вас. Артеме, я відчуваю. Я просто впевнений, що знищення чорних – найгірша помилка в історії людства. А якщо вони зовсім не бажали нам зашкодити, що як ми з ними були просто несумісними? Всі крім тебе, Артеме. Так, на твоїй рідній станції загинули люди. Хантер – кращий боєць ордену також. А саме він говорив, якщо ми не будемо боротися за життя, нас їдять. Це закон еволюції. Але, схоже, цього разу ми поквапилися почати бій. Так, Артем, Хан, у вас є інформація? Так, полковнику. Доповідайте коротко. В ботанічному саду я бачив чорного. Себто одна тварюка жива? На щастя, так. На щастя? Хан, що за маячня? Чорні – найгірша з усіх загроз, з якими стикався орден. Полковнику, чорний один. Він нам не загроза. У Артема є дар. Я думаю, що він знайде з чорним спільну мову. Відпустіть його зі мною. Гаразд. Артем, вирушай з Ханом і знайди чорного. З вами піде наш найкращий снайпер. Анно! Слухаюсь. Навіщо снайпер? Щоб, напевно, знищити чорного. Що? Та як ви? Схопити його. Убивця! Ви робите ту ж саму помилку! Ні. Я виконую свій обов'язок. Виведіть його. Артеме! Це твій останній шанс спокутувати вину, позбавитися від жахіть. Плюнь на ці несенітниці, Артем. Схоже, чорний вже встиг покопатися в нього в мізках.
Виконуйте завдання і миттю назад. Незабаром війна. І ти мені будеш потрібен тут. Вперед! Чому завмер, кролику? Гайда за мною. Артем, скажу прямо. Чорні тебе відчувають, так? І не забудьте контрольний. Ще скажи, що віриш цьому психопату, Хан. Мир з чорними. Я тільки про одне шкодую. Що не була тоді на телевежі. Не наводила ракети і не бачила, як горить їх паскудний вулик. Домовитися з ними. Пустити їх до нас в метро? Щоб вони залізли у наші голови і керували нами, наче маріонетами? Та це ж те саме, що й домовлятися з дияволом. Відійди від краю платформи. Подаємо монорейку. Шині телевежі, я бачив, як ракети падали на ботанічний сад. Перетворюючись. Раніше це було звичайною справою, а зараз монорейка здається фантастикою. Наші діти вже не будуть знати, як нею користуватися. А онуки взагалі будуть думати, що це все боги створили. Їхали ракети на кубло чорних наводити. Гарна прикмета. Тоді все добре вийшло. Добре, напруга є. Відчиняй ворота, я тримаю прошити. Молодець, впорався. Все чисто. Рушаймо. Іди праворуч, ліворуч глухий кут. Щось їх злякало. Будь насторожі. Оце швидкість. Гадаю, тут нічого серйозного не буде. Так, драбина. Залишилося зовсім трохи. І подивимося, кролик ти чи хто. Поверхня. Надягни протигаз. Поможи нам!